коли створювали в Тернополі став після війни, були якісь оголошення? Це якось подавалося, якось казалося? Ні. Як ставилися? От, наприклад, чи було таке, що от в Тернополі відновлять став? Ні. Як між людьми це сприймали? Просто відновляли це все. Ніхто то з людьми не радився, ніхто то не сповіщав і ніхто то нічого не робив. Що виселили тих людей з-під замку. От. Там був плач і лемент, і Бог знає що. Знаєте, нема таких городів, то ж який ґрунт там. Там все росло таке, там таке все гарне було, що я не можу передати, яка там була рослина гарна. Там все росло. То так можу зробити висновок, що особливого захоплення тим, що буде став, ніхто там не особливо, ну так. Ні. Буде собі, та й буде. Ні, так, так, абсолютно. Ніякої ейфорії не було з того. Ні, дитинку. Я вичитав, здається, в Сушкевича, що коли там перший раз той став робили, ще не поглиблений, то полишалося від городів багато сіток, парканів, і там люди топилися такий час. Зачіпалися просто й топилися. Може бути дуже багато людей, там топильників дуже багато було. Після війни зразу, коли його створили? Так. А чи були випадки, коли на річці до війни топилися люди? Так, щоб місто знало і таке то було трагічна така подія. Я би не сказала. Не пригадуєте таких випадків? Ні на пляжах, ні на річці, ні на... Не було.